Дніпропетровську Олена з родиною переїхала з Луганська рік тому. Вона доглядає дитину, чоловік постійного заробітку немає. Кожна копійка на рахунок, та ще й хвороби не оминають, каже жінка. Це у нас ребенок інвалід. То сколько раз ребенок болеет, не имея иммунитета. Можно представить, сколько я за этот год уже здесь их раз покупала. Резко вот началась аллергия. Цветет все давно, но как начался зуд глаз и просто до крика плач, то есть вот тот же диазолин и эдем, они нам пригодятся. За аптечками приходять до координаційного центру для переселенців «Допомога Дніпра». Аби отримати набір ліків, попередньо треба записатися телефоном. У мене є дуже старенька мама, і, в принципі, лікарства дуже-дуже. Да, нам предлагали список посмотреть и то, что рекомендует врач, здесь многие позиции, в общем-то, есть. Хватило 2 часа для того, чтобы запись людей на получение этих наборов зашкалила за 150. К сожалению, мы вынуждены были прекратить эту запись. У наборі 23 найменування ліків. Усі вітчизняного виробництва на загальну суму понад 500 гривень. Як гуманітарну допомогу з благодійного фонду її роздають волонтери. Для переселенців вони безкоштовні. Втім, треба мати відповідні документи. Київляни одразу поставили на всіх лікарствах штампик, що це благодійна допомога не для продажу, що це все роздається на безоплатній основі. 100 аптечок для переселенців, які розбирають швидко, пілотна партія гуманітарки від українських фармацевтичних благодійників. Наступного тижня має прийти партія на 5 тисяч наборів із ліками. Волонтери хочуть розповсюдити їх не тільки у Дніпропетровську, а й у інших містах області – Нікополі, Павлограді, Кривому Розі та Дніпродзержинську. Юлія Літовченка, Володимир Пазняк. Новини 9 каналу.